Єдина дорога, що веде у село Ганьковицю, неочищеною від снігу, була від п'ятниці минулого тижня. Розчистивши трасу, вони нагортають вал при в'їзді в село. І першому шоферу, першому власнику автомашини, який хоче в'їхати в село або виїхати з села, треба брати лопату і прокопувати той вал, який вони після себе залишають. От дивіться зараз, яка ситуація. Сніг випав в п'ятницю, сьогодні понеділок, ніхто і не думав розчищати дорогу. Дорога справа від мене Київ-Чоп державного значення, зліва від мене районного значення. Проїхати нерозчищеною дорогою в село неможливо, адже навіть під час невеликого снігопаду місцева дорога перетворюється на суцільну ковзанку. Приходиться от по такій скользкій дорозі, як стекло, їздити в село із села. Можна, ризикують люди травмуватися. Зараз стоїть питання лише один раз проїхатися в село і підсипочним матеріалом підсипати. Машини в сільській раді такої нема. Село на ошибі. Вліво 15 кілометрів, перший населений пункт, вправо 19 кілометрів. Що в такому випадку робити? Служба автомобільних доріг на всі мої попередні письмові звернення ніколи не реагувала. Під час сильних снігопадів у село взагалі не можна ні заїхати, ні виїхати. Ми зателефонували у Свалявський райавтодор, який би і мав займатися розчищенням і підсипанням дороги, що веде у Ганьковицю. Ви мене теж зрозумієте. У мене одна машина поломана з Кременчуга, міст Сірінця. Це от сьогодні там ми просиділи, мав приїхати. Не тільки одна машина зараз. Я зараз договорюся з Мукачівським ДЕТом, щоб вони там допомогли їм. Вже понад вечір після зйомок дорогу розчистили від снігу. Нерозчищеними залишились під'їзди біля зупинки, де пасажири очікують автобус. Зупинка на державній трасі. Як зупинятися автобусові посеред траси в такій ситуації, якщо він хоче, якщо там зупиняють люди, бо люди зупиняють, добираються в Сваляву, Сваляви, і як шоферу автобуса підбирати людей? Коли кармани, які спеціально заасфальтовані, підготовлені, бо зупинка стоїть так, повинен бути карман з'їзда-виїзда. Він є, але він не розчищений. Тож сподіваємось, що служби автомобільних доріг звернуть на це увагу, адже на небезпеку наражаються пасажири.